Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети для українських рятувальників справа не нова, бо їх ще з часів Другої світової залишилося чимало. Однак на Сході вороги застосовують найновітніші боєприпаси. І часто обладнання, з яким працюють надзвичайники, зачищаючи звільнені території, бажає бути кращим. Тому дуже доречним стане подарунок від Сполучених Штатів Америки. Сучасне оснащення для 20 піротехніків, яке використовують провідні армії світу для розмінування територій. Є комплекти для проведення робіт з розмінування, групові комплекти, hook and line так звані, індивідуальні комплекти для кожного піротехніка, які можуть використовуватися і підвищують ефективність виконання завдань. Також є засоби для комплекти для проведення маркування території, які дозволять дуже оперативно визначати небезпечні ділянки місцевості і проводити їх маркування, що підвищить безпеку населення. Особливо цінні новітні металошукачі, які дозволяють виявляти вибухонебезпечні предмети на глибині до 3 метрів. Аналог такий не використовується в зв'язку з тим, що ситуація, що ми не завжди можемо купити собі те обладнання, яке нам потрібно безпосередньо для виконання робіт. Тому дана допомога, яка оказується нашими західними партнерами, є дуже цінною для нас. Нове оснащення дасть можливість виконувати завдання швидко, а головне – безпечно. Вартість усього подарованого обладнання – майже $250 000. А як з ним працювати, і навчатимуть американці. Три рази я виконував місії. Each one of my deployments has been to Iraq. Всі рази я був в Іраку. I've deployed twice, once to Iraq and once to Afghanistan. Два рази я виконував місії, один раз в Афганістані, один раз в Іраку. I have two tours to Afghanistan. У мене були дві ротації, я був в Афганістані, два рази. And experience with UXO work in Kuwait. І також в Кувейті я працював з знешкодженням боєприпасів, що не розвивалися. Саме ці, а згодом іще 3 експерти-американці, будуть теоретично і практично підвищувати рівень наших піротехніків до світових стандартів. Триватиме навчання до 11 березня.